час на те. Є 2 хвилини в мене, є у вас 2 хвилини, ви отримуєте цю можливість і ви виступите. От, якщо дозволите, дайте я закінчу. І, будь ласка, не перебивайте мене. Ну, по-перше, не ви мені давали слово. Тому дайте, будь ласка, закінчити, а потім візьмете слово і ви вискажете свою думку. Ну, скажи, як ти грав пам'яті, що коли буде, тоді буде. Значить, шановні друзі, ну, бачите, ситуація в чому заключається? Що немає єдиної думки тільки моєї, а є думка територіальної громади міста Вінниці. І в даному випадку, я думаю, що треба в першу чергу повернутися до того, про що нас вчили Радянський Союз, хто пам'ятає, і як ми на сьогоднішній день переосмислюємо в цілому діяльність Тараса Григоровича Шевченка. Нас вчили тоді, що дитинські були в школі, що Тарас Григорович бореться за що? І він виступає за що? Проти кріпацтва, проти свавілля, проти царського режиму. Але по великому рахунку, ви не даєте закінчити, тому я вас прошу, ви отримуєте слово і ви... Ну, ми вам це визначаємо. Ну, просити мови. Коли будете мати можливість, тоді будете все робити. Але на сьогоднішній день, з часів незалежності, ми дійсно переосмислюємо зовсім по-іншому Шевченка. І ті твори, які нам давали в 90-му році. Я від переговору Орденовського України з владою Кольфарчицької комуністичної влади. І вона 31-го... Ви будете мати слово, і ми про це розставимо. Ми про це розставимо. А все людина, ми було! Так, моя прийдуща...